Дорогі друзі, знову я з посилочкою. Продовжую отримувати посилочки. Вчора була одна, сьогодні інша. Тут повинна бути одна рослинка. Моя давнішня мрія. Ну ось, розкрила коробочку. І дивимося, що ж це таке. Ребята, оце таке. Дуже дорога хоста, яку я не думала, що я тут в Україні куплю. Ось така моя давнішня хотєлочка, ребята, Siberian Tiger. Я його бачила тільки на російських каналах, на оптових замовленнях, які вони отримали і розподіляли між собою. Я не думала, що я зможу в Києві його десь на Україні купити. І ось у мене охота за нею. Уже 2 роки, ось за 2 роки заказала, замовила собі ще зимою. І от вона сьогодні до мене прийшла. Вислали її у п'ятницю. І сьогодні в неділю я отримала. Тому що це було із іншої, аж із Черкаської області. Та, що приходить з Київської області, вона йде сутки. Посилають вечором, рано я їду, вже отримую посилочку. А ця йшла. Я вчора приходила по ту вечірню, я тобі вам покажу, попри цим, де був кіпарісовик Тедді Бір. Шикарний. Ну і от сьогодні окремо буде розмова про цю. Бачите, як корінці. Я думала, що вона прийде просто в горшечку. І коли я прийшла на почту, прибігла з роботи, стільки що мимо, вона була в такій плоскій коробочці. Я зрозуміла, що вона йде без горшка, прослим колешочком. Ну, чудово. Дивіться, яка велика хосточка. Дуже модна, стильна, полосата, обалденна. От з такими корішочками. Не буду його розплутувати, тому що садити ще його зараз не буду. Мені треба отримати усі хвости, усі посилки. Мені ще потрібно отримати, мабуть, штук 20 їх. І потім вже їх планувати, розміщувати, куди, яку потрібно. От там корінці не буду, ребята, розпечатувати вам. Вони мокренькі. От, мокрі. Навіть, о, не, трошечки. А ну давайте, щось вам покажу, похвастаюся. Ну, чуть-чуть. Ну ось, розкрила їх. Подивіться, які шикарні корні. Хосточка не із дешевих. Ну, на 3000 я не потягну. У мене є хотєлочки, Galaxy і ще одна, але я тих не потягну. 3500 стоять такі, але я таких вже не можу собі дозволити. Місячна пенсія, а тут третя частина. Так що, і тепер у мене теж буде Siberian Tiger. От так, ребята. От такі мої хотєлочки, от такі мої похвасточки. Сьогодні ось неділя, сонечко світе. Ага, можу показати вам свій красивий сад. Вон черешня цвіте. Черешня цвіте. Обалдеть. Ось вишенька рядом починає зацвітати. От зараз перейду, вам ще покажу сливу пісарді. От то вже. Так. Ну, мабуть, зірвалось відео. Не бачила, якщо кнопочки не нажала. Хотіла приблизити вам міндаль, щоб було видно, які квіточки. О. Оце у міндаля. В нього листочки теж коричневі. Він мені потрібен тут для декору. Ягодок я ні разу не бачила, але, слава Богу, вона цвіте. І мені тут робить тінь для моїх хосточок. О, бачите, то смородина серебриста, вірніше, золота. Бачите, скоро почне зацвітати, вони жовті квіточки вже є. Так, зараз применшу. Так. Ну що, ребята, показати вам ще трошки хосточки свої. Ну, не можу я витримати, не можу. Отакі носики.
Це буде окремо, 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 окремо буду показувати. Ну, на цьому до побачення. Трохи там зірвалося, переходила, не виключила. Буде трошки негарне, але буде довгеньке. Всього доброго, дітки мої, і хлопчики, і дівчатка. Заходьте до бабушки в гості. Я вас і дуже люблю. Мир усім. До побачення.